На дорогах ожеледиться і водіям все важче стає впоратися із кермом власної автівки. Цього разу ДТП трапилось по вулиці Івана Харитоненка. Водій не зміг уникнути аварії і по слизькій дорозі машину занесло на пішохідну частину. Найбільших ушкоджень зазнала водійська сторона. Зім'яло двері та тріснуло лобове скло. Пасажири автівки живі та без травм, а водій зазнав ушкоджень ноги.